Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально просто зараз про безпеку наших громадян в області. Від начальника головного управління Національної поліції у Волинській області Юрія Крошка. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Радий вас бачити наживо. Найперше, взагалі, питання про ситуацію загалом. Чи мобілізувала війна громадян до того, що потрібно дотримуватися законів і різноманітних правил? З 24 лютого, якщо беремо цей період, коли почалась повномасштабна війна на території області, якщо загальний стан злочинності характеризувати, то скоєно трохи більше 300 злочинів. Це більш ніж в два рази менше, ніж у мирний час за місяць. Тому можна сміливо говорити про те, що рівень злочинності зменшився більш ніж в два рази. Адмінпрактика також, адмінправопорушення зменшились, але на адмінправопорушення менше і звертали увагу, тому що поліція була зайнята іншими питаннями. В перші дні вторгнення це була робота поліцейських на вулицях, на дорогах, організація роботи блокпостів, реагування на звернення громадян, їх в перші дні було дуже багато, значно більше, ніж зазвичай. Не всі звернення навіть встигали оператори на спецлінії 102 опрацювати, але в кінці кінців на сьогоднішній день ця хвиля спала. Кожне звернення було опрацьовано, на кожне було відреагувано. Звернення, напевно, стосувалися здебільшого диверсійно-розвідувальних груп, ну, підозри, принаймні, громадян на те, що вони десь пересуваються, є якісь підозрілі літальні апарати і таке решта. Підозрілі люди, підозрілий транспорт, підозрілі предмети в громадських місцях, підозрілі літальні апарати, все це так. Надходило, все це одночасно надходило, кожне таке звернення перевірялося і... Слава Богу, розвідувально-диверсійних груп не виявили, не підтвердились ті повідомлення, але все рівно це говорить про високий рівень свідомості наших громадян. І ми вдячні за те, що про кожен підозрілий факт нам повідомляли. Все опрацьовано і, можливо, завдяки масовості цих звернень нам і вдалося десь попередити якусь. Щодо дронів теж, я знаю, багато було викликів. Чи були виявлені справді якісь ворожі літальні апарати? Дрони і зараз над областю щовечора піднімаються, їх видно, інколи намагаються різні, чи Збройні сили України, чи поліцейські, їх збити, використовуючи зброю. На лінії кордону, я знаю, що військові збивали, і то були дійсно ворожі дрони. На території міста поки що не збили жодного. Працюємо над цим. Тобто, якщо люди бачать підозрілі ось такі літальні апарати, все ж таки варто телефонувати на лінію 102 і повідомляти про це? Так, нехай телефонують. Ми бачимо їх і самі, тому що зараз багато нарядів на території області, багато блокпостів. Кожен з таких нарядів чує, бачить. Ми самі їх виявляємо, розуміємо їх напрямок руху, але технічні засоби поки що не завжди дозволяють адекватно на це відреагувати. Ну, але поки що, слава Богу, на території області ніяких дій, які б свідчили про те, що були скоєні з використанням дронів, не зафіксовано. Всі чули історію про те, як жінка в Києві збила дрон банкою з помідорами. Чи варто самому діяти у такому випадку, можливо, чимось збивати? Ну, якщо дрон близько до вас, високо багатоповерхові будівлі, бачите, що він реально біля вас, і є така можливість, ну, чобі ні. Зрозуміло, я почув вашу відповідь. Ви сказали, що кількість правопорушень все ж таки зменшилась, і приблизно вдвічі в порівнянні із... Більше, ніж вдвічі. ...довоєнним часом. Так. А ось що стосується продажу алкоголю, відновлення його, чи не боїтеся ви в правоохоронних органах, що це може все ж таки підвищити рівень правопорушень? Як то кажуть, поживемо, побачимо. Таких... Немає прям заперечень, скажімо так, і застережень явних. Ну, всі ж також, як ви на початку запитали, чи мобілізувала війна людей? Так, вона мобілізувала. Люди стали відповідальніші, люди стали більш обережні. І маю надію, що і стосовно алкоголю також буде відповідальне його вживання. І лише в той час і в тому місці,
де це буде безпечно. Наразі якихось серйозних порушень, пов'язаних із пияцтвом, не виявили. Не зафіксували, так. Ви в одному зі своїх звернень говорили про те, що крадіжка під час воєнного стану прирівнюється до тяжкого злочину. Чи справді вже були притягнуті особи до відповідальності за таким стандартом? 185 стаття, це передбачена відповідальність за крадіжку, має 5 частин. Частина перша, друга – нетяжкі злочини, третя, четверта, п'ята – тяжкі, особливо тяжкі. То от воєнний стан – це обтяжуюча обставина, яка зразу дозволяє нам кваліфікувати любу крадіжку, навіть частину першу, мирний час, як частину четверту. Тобто автоматично тяжкий злочин. Такі злочини виявлені, задокументовані, розкриті, скажімо так, особи затримані, але суди ще вироків не виносили, тому що ще пройшов малий час після виявлення таких злочинів. Тобто вже потім будемо стверджувати, чи буде після розгляду справ в судах, так. Чи звичайне. Так само, напевно, і з шахрайством. Чимало людей досі піддаються тому, що пересилають гроші невідомим особам, купують якісь товари, які до них так і не доходять. Чи тут так само діє ця ж норма? Ця норма по шахрайствам не діє. Хочу сказати, що перші два тижні війни шахрайства пропали. Зараз знову поновився такий вид злочину, знову набуває системного характеру. Тому хотів би звернутися до людей. І воєнний стан трошки вніс корективи в роботу банківських систем. І завдяки співпраці з банківськими установами маємо можливість заблокувати транзакції по картках потерпілих і можливого злочинця. Тому прохання до громадян вчасно все-таки звертатись. Хто став жертвою шахрайства, зрозумів, не думати ще день-два, чи звертатись, чи ні. Якщо, звичайно, якщо сума достатня, значна для бюджету того чи іншої людини. І якщо вчасно звернутися, можемо більш вірогідність того, що збиток буде відшкодований. Звертатися можна на лінію 102? 102, так. Зрозуміло. Є ще питання із крадіжками, коли людей, які це здійснювали, якщо їх ловили просто відповідальні громадяни, то прив'язували до стовпів, ну і згодом от таким чином їх карали. Як до подібних дій ставиться поліція? Негативно поліція ставиться до таких дій. Це не зовсім законно, навіть і в воєнний час. Тому все-таки звертаюся до всіх громадян, що якщо особа така затримана, якщо знаєте таку особу, але не затримали, повідомляйте в поліцію, знову ж таки телефон 102, поліція прибуде і приймемо рішення згідно закону. А чи були вже покарані ті люди, які от таким чином карали мародерів, як їх називали в перші дні? Поки що не покарані ті люди, проводяться перевірки і по результатах цих перевірок будуть прийняті рішення по кожному такому випадку. Також ви в зверненні говорили про те, що кількість блокпостів зменшується і це справді відчутно на дорогах. Чи стане їх іще менше згодом? Ні, менше не стане. Війна не закінчилась і невідомо, коли закінчиться. Тому в разі потреби їх може бути більше. Тобто можуть навіть збільшити, якщо ситуація якщо буде в тому необхідність. Якщо буде в тому необхідність. А ось чи звикли громадяни все ж таки до перевірок на блокпостах, тому що знову ж таки в перший час чимало людей поодинокі, скажімо так, випадки були, що не хотіли показувати документи, не хотіли показувати вміст автівки і таке інше. Зараз звикли громадяни, показують, все нормально, з розумінням ставляться, кожен розуміє громадянин. Це не забаганка когось, це реальна обстановка в державі, яка потребує таких заходів. Чи виявляли вже якихось осіб і притягали до відповідальності, які себе, ну скажімо, нахабно поводили на блокпостах офіційних? Їх до відповідальності не притягують. Кожна така ситуація індивідуальна. І якщо людина навіть і поводилась не так, як потрібно, то на то були якісь свої причини. Всі знервовані, у кожної якісь проблеми, війна змінила життя всіх людей без винятку. Тому у кожного свої причини і завжди знаходили спосіб уникнути продовження конфлікту. Про зменшення блокпостів говорили, зокрема, і через те, що в багатьох приватних секторах вони заважали проїзду екстреним службам. Чи зараз вже вони розібрані, чи досі є місця, куди, наприклад, поліція чи там швидкі допомоги не можуть заїхати? Частина таких блокпостів розібрана або зміщені з проїжджої частини. Частина ще стоїть. Нарікань поки що від екстрених служб не надходило про те, що
такі блокпости вже геть завадили прибути на якийсь екстрений виклик. Зазвичай люди самостійно їх встановлювали. Зараз рішення про демонтаж може прийняти міська влада, чи це можна звернутися безпосередньо в поліцію? Рішення про демонтаж звертаємося в ОТГ, до органів місцевого самоврядування. Угу. Зазвичай воно на місці там і коригувалося, самовільна побудова. І на той час, не знаючи обстановку, воно було виправдано, це все будування блокпостів. Але бачимо, як розвиваються події. І зараз в нашій області потреби в такій кількості, яка була в перші дні, блокпостів не потрібно. Десь самі люди розуміються, десь під'їжджаємо і балакаємо з людьми, просто так ніхто не приїжджає бульдозером, нічого не зносить. Балакаємо, переконуємо разом. Тим більше це приймається рішення не поліції, а спільно з Збройними силами, військові приймають такі рішення. Тому все воно погоджується і люди переконуються в тому, що не завжди воно потрібно. Важливе ще питання у цей весняний час посівної кампанії, зокрема, це те, що люди чимало підпалюють трави. І це створює певний дискомфорт іншим громадянам, які починають переживати, що це якась надзвичайна ситуація чи щось подібне. Як реагує на подібне поліція? Ну, траву палять щовесни, несвідомі громадяни, я скажу так, тому що це дійсно неправильно в будь-який час, а в воєнний тим більше. Поліція реагує в межах своєї компетенції. Десь виїжджають підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій. І теж можна назвати це відволіканням людей від основної роботи. Десь вони могли би іншому комусь допомогти. Передбачено за це відповідальність як адміністративним кодексом, так і кримінальним за підпали. В залежності від наслідків, в залежності від місцевості, де це було скоєно. Адмінвідповідальність і адмінпротоколи складають працівники екологічної інспекції. Це віднесено до їхньої компетенції. Кримінальним кодексом відповідальність передбачена за статтею 245. Це компетенція органів Національної поліції. І де такі факти є, ми розслідуємо. Де підпали під ознаки кримінального правопорушення. Яке покарання може чекати на пальні? Там в районі 5 років позбавлення волі. Окрім того, раніше... В залежності від наслідків. Раніше поширювали в інтернеті інформацію про те, що паліям може загрожувати і до 15 років позбавлення волі, але ми з вами попередньо розмовляли, що це стосується саме диверсійної роботи. Під час війни Верховна Рада внесла зміни до деяких законодавчих актів, в тому числі до Кримінального кодексу. Угу. В Кримінальному кодексі є стаття 113 «Диверсія», і от саме до цієї статті внесли жорсткіші санкції до диверсантів, скажімо так. Диверсія – це в нас вчинення з метою ослаблення держави вибухів, підпалів або інших дій, спрямованих на масову загибель людей, пошкодження військових об'єктів, об'єктів критичної інфраструктури. То саме до цієї статті внесли жорсткіші санкції, де до 15 років позбавлення волі. І підпал мався на увазі саме скоєний з метою диверсії. Поки що в області палили суху траву не для того, щоб скоїти диверсію, а через якусь свою, мабуть, несвідомість і нерозуміння ситуації. Національна поліція в області готова до будь-яких дій, до будь-яких провокацій, я так розумію, в тому числі і на кордоні, адже поліціянти знаходяться в усіх районах і регіонах нашої області. Поліцейські готові, несуть службу цілодобово в умовах воєнного стану і готові до будь-якого розвитку подій, дійсно, в кожному куточку області. Ми, українці, абсолютно щиро віримо у нашу перемогу і впевнені в цьому на 100%, але я зазвичай в гостей питаю, чому все ж таки, на вашу думку, це обов'язково відбудеться? Ми бачимо, що зараз народ єдиний, як ніколи. Саме це перша причина, тому так буде. Збройні сили, ми бачимо на протязі цього місяця, знають свою справу і виконують її щастю, героїчно і на всіх напрямках роботи, напрямках, де відбуваються бойові дії. І всі сили оборони держави також мобілізовані, і разом ми обов'язково переможемо, тільки разом. А це зараз і відбулося, вся країна стоїть як одна. Об'єднані, це правда, я з вами повністю згоден. І дуже дякую, що ви завітали до мене до студії і розповіли трохи інформації про те, що відбувається в області. Я думаю, що багатьох це заспокоїло, а інших все ж таки направить на те, аби не порушувати ніяких правил, ну і, звісно, не робити поганих дій. Дякую вам. Дякую вам.
Я нагадаю, що у студії «Актуально» спілкувалися про безпеку волинян під час воєнного стану із начальником головного управління Національної поліції в області. Залишайтесь на 12-му каналі, отримуйте лише достовірну інформацію і слава Україні!